Гармонійне поєднання стилю мілітарі і кежуал. Це жіночі черевики на тракторній підошві. Надійна застібка, блискавка та шнурівка. Це зручно. А натуральна шкіра черевиків всередини оздоблена м'якою підкладкою з текстилю. Тому носити таке взуття – справжнє задоволення. Висока підошва добре ізолює ваші ноги від холоду, а її рельєф попереджує ковзання навіть у ожеледь. Стильні та сучасні, ці черевики стануть яскравим елементом будь-якого образу. Від повсякденного та класичного до романтичного та епатажного. Замовити цю модель ви можете за посиланням під відео.